Уже 6 хотя бы. Мяч у Ігніса, мяч перед штрафним майданчиком, передача далі, ударна позиція, удар з-під захисника. Прекрасна насправді комбінація, удар з-під захисника. Поки що Ігніс краще все-таки контролює, Фенікс Ігніс краще комбінує, Ігніс більше атакує, удар повз ворота йде м'яч від ніг серед Манило, мяч відібрав, але зиску для Ігніса все-таки після цього перехоплення ніякого витистити максимум не вдалося. Атака від Фенікса, ворота порожні, але не встигає. Я розв'язувати і зараз б'ють дивіться. Хороша задумка і проходить дана передача, далеко виходить із воріт голкіпер Фенікса, мяч залишається у грі, підстраховують партнери. Команд поки що не поступається, шанс для удару, куди ж відправляє м'яч Євген. Довга передача вперед, офсайду не було, це може бути вихід, віч навіть, удар по воротах і м'яч у сітці. Ігніс таки виходить вперед у цьому поєдинку, не встиг надійніше на перехоплення зіграти. Довга передача вперед, офсайду не було, це може... Тим часом штрафний удар, подача у штрафний майданчик від Сінькова. Переведення на лівий фланг, вхід до штрафного майданчику, ну це занадто вже гострий кут, прострільна передача, ніхто не вривається для того, щоб Сороченко. Хороша скидка, простір просто достатній кількості, удар по воротах, якраз від Андрія Бойка, який ще катає якийсь варіант поперед. Кидання за боковою від Олександра відбулось, тепер же переведення в район центру поля, підключення на правому фланзі, розмашити хороша атака, удар з острого кута і м'яч, що опиняється ось ці воріт відвер. Катає якийсь варіант поперед. Кидання за боковою від Олександра відбулось, тепер же переведення в район центру. Захисників, удар по воротах, поруч зі стійкою, прекрасна нагода. Ну що ж, лунає свисток, подача. Без взяття воріт завершується розіграш даного стандарту. Ну а далі м'яч прилітає прямісінько в руки голкіперу. Очікувати, що команди розбігаються, напевно, не варто. Такий буде, знаєте, відносно спокійний футбол з подібними передачами, що за рахунок однієї передачі можна буде створити. М'яч на правому фланзі. Фенікс в атаці. Пас назад. І м'яч літає. Такі оборота. І інтрига відроджується в нашій зустрічі. Удар. Мяч на правому фланзі, Фенікс в атаці, пас. Широка атака, зміщення вже до штрафного майданчику, до центру, удар по воротах, дають знову ж таки пробити, парирує цей удар Дем'яніді і
Даний кутовий, дальній удар, вкрай неточний. Удар по воротах на місці голкіпер. Але втримати м'яч в руках не вдається. Це дає шанс Феніксу. Далка. Тут боротьба на краю штрафного продовжується. Падіння, штрафний удар. І абсолютно зараз заслужено може бути і жовта навіть показана. Ну, жовта за розмови. В першу чергу прилітає Миколі Блищуку. Грати цілком до снаги Феніксу, головне провести змістовну одну атаку. Але якщо такі от провали будуть, то нічого тут нього не буде. Але тут каркас воріт приходить на допомогу, просто неймовірний. Євгенія Дебелка, який забігав до спини захисника, не пройшла. Ще одна спроба, офсайду начебто не було, чи був? Ні, таки був офсайд, але в будь-якому разі повз ворота. Удар. Порятунку все менше і менше його. Кидання за боковою не принесло нічого в плані продовження атаки на ворота Дениса Нікуліна. Натомість контрвідповідь. І тут вихід віч на віч. Удар. Гол. На центр вказує арбітер. Ігніс на контратаці підловив супер. Порятунку все менше і менше його. Кидання за боковою не принесло нічого в плані продовження атаки на ворота Дениса Нікуліна. Натомість контрвідповідь. І тут вихід дві. І знову здає змогу Ігнісу свою атаку організувати, але на половині поля суперника втрачає Борис Ігніса, хоча і взаємністю відповідає Феніксу. На цьому все. 3-1 Ігніс перемагає. Це було заключного.